Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 163-й виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, колеги, дійсно дуже важливий закон, адже, ви знаєте, енергетична безпека держави – це є пріоритетом незалежної політики. На жаль, так склалося, що газотранспортна система і облгази були віддані в приватні руки і практично більше 20 років користувалися, і ніхто з цим не платив жодної копійки до державного бюджету. Але все ж таки, як державник і як український націоналіст, який вимагає, що такі речі, як енергетика, мають бути підконтрольні державі, в жодному разі ми не повинні допустити, дозволити приватизувати газотранспортну систему України. Зрозуміло, що вже хтось на неї поклав око, і сьогодні вони розказують про те, що потрібен ефективний менеджер, новий господар, який буде гідно, якісно управлятися з тою трубою. А в мене є запитання, а чому ми мільярди витрачаємо на утримання таких керівників, які мають по 3 мільйони гривень місячної заробітної плати, як Коболєв, син Наталії Вітренко, тої прогресивної соціалістки, так, Прохорєнка і інші, та вся мафія, яка навіть не хоче дозволити провести державний аудит перевірки тих підприємств, що Україна витрачає мільярди, на тому втрачає щодень. Замість того, щоб говорити, як повернути контроль держави на тим підприємствам, ви думаєте, як передати їх приватну власність. А хто за це платитиме? Ви кажете, потрібна концесія, будуть доходи йти до державного бюджету за отримання труби 3 чи 4%. А за чиї ці гроші будуть? А це будуть перекладати на плечі простих українців, наших громадян, які будуть платити збільшення оренди і вартості за послуги транспортування газом, і це будуть гроші йти в кишені чергових олігархів. Звісно, що ви думаєте тільки одне, як вкрасти в народу чергові стратегічні підприємства. То землю хочете вкрасти, газотранспортну систему, обленерго покрали, так, і інші, теплокомуненерго, і залишилися ще декілька стратегічних заводів і залізниця. Але це неприпустимо. Тому ми вимагаємо все ж таки, що газотранспортна система має належати виключно державі. Якщо ті горе-менеджери, які сьогодні є на займаних посадах, мільярди витрачають з державного бюджету, і Коболєв тільки на закупівлі газу наніс збитки держави більше 3 мільярдів гривень, за це мають нести відповідальність. Тому такі керівники мають бути усунені. А якщо уряд говорить, що вони не можуть керувати, ефективний менеджер, то ми повинні такий уряд послати подальше від народу, і щоб вони не знущалися з людей. І щоб вони все ж таки врешті повернути гідних керівників, знайти ефективних менеджерів, які будуть працювати на державу, які будуть працювати для збільшення бюджету і для посилення енергетичної незалежності нашої держави. Дякую. Дякую.